Міська асоціація арт-культура, телерадіокомпанія «Рудана», радіостанція «Радіо Кривбас» представляють третій сезон музичного хіт-параду «Art Voice». До участі запрошуються солісти, дуети, тріо і квартети, шоу і рок-гурти, вокальні ансамблі. Вікові категорії від 5 до 35 років. Номінації: пісні Володимира Івасюка, пісні, створені під час російсько-української війни, пісні криворізьких авторів. Виконання може бути акапелла, в інструментальному супроводі або під фонограму «Мінус», без використання бек-вокалу в записі. Заявки приймають з 1 по 20 квітня. Заповнюй Google-форму і вперед до мрії! Подробиці на сторінках громадської організації «Міська асоціація арт-культура» або за телефоном 098-246-94-12. Крокуй до другого туру! Завоюй прихильність аудиторії! Звучи на все місто! Art Voice – голос Кривого Рогу.